Доброго ранку. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Наталія Гузєєва. Новий комунальний транспорт почав курсувати в Ужгороді 21 жовтня. Три автобуси вийшли на маршрут номер 20. Загальна місткість стоячих та сидячих місць – 102 особи. Відправляються вони із зупинки, яка розміщена на площі Куритовича попереду хімфаку Ужну. Подробиці в сюжеті. Проїхатись у новому автобусі «Електрон» ужгородці можуть, скориставшись маршрутом номер 20, який пролягає з площі Курятовича до речового ринку та у зворотному напрямку. Більше 4 місяців цей маршрут в Ужгороді не обслуговувався. Тепер маршрут номер 20 пролягатиме також через вулиці Будителів та Івана Анкудінова, які раніше до нього не входили. Його давно не було, тому вирішили провести експеримент – поїхати на краснодонців цим автобусом. Дуже добре, що він через Радванку пішов, тобто і Радванку захопить ще. Ну, місця багато, добре, зручно. Наша поїздка цим маршрутом розпочалась з речового ринку о 13:25. До кінцевої площі Курятовича ми доїхали за 40 хвилин. Весь цей час автобус був заповнений пасажирами. Наших людей почали поважати і дали їм можливість бути людьми, а не так, як вони їхали вчора, позавчора в цих забитих маршрутках по 100 людей. Так, як тут, але тут будуть їхати з комфортом та зручно. І держатися їде, так, як у других маршрутках, що тримаєшся, затормозить. Падеш. Звісно, більше і краще. Подивимося далі, якби всі такі маршрути були. Водій Бірдус Едуард розповідає, що така кількість пасажирів в новому автобусі за сьогодні була 2 його поїздки з 4. А зранку 7:30, от 2 поїздки, там по пару чоловік. 7:30 у мене графік до 20:30. 20:30 – це послідня з речового ринку сюди на Курятовича. Ще 7 автобусів «Електрон» готують для виходу на новий для Ужгорода маршрут номер 18. Прямуватиме він від гіпермаркету «Епіцентр» до Ужгородського національного університету. Коли автобуси почнуть їздити за цим маршрутом, поки невідомо. З 22 до 26 жовтня в Ужгороді розпочинається тижневик здачі крові. Його організовує проєкт «Донори Ужгорода». Про це повідомила учасниця проєкту Оксана Брунцевик. Організатори запрошують кожного долучитись до благодійної акції, прийти до станції переливання та стати донором. Установа працює щодня з понеділка до п'ятниці з 9 до 13:30. Зараз обласна станція переливання потребує кров 1-ї групи «Резус мінус», 3-ї групи «Резус мінус» та 4-ї групи «Резус плюс» і «Мінус». Нагадаю, донор може бути кожен здоровий громадянин віком від 18 років з вагою не менше 50 кілограмів. Рекорд України встановив закарпатець Ігор Капура 20 жовтня. За 5 хвилин ударами кулака він розбив 163 дошки товщиною 2,5 сантиметри. Майже 30 років Ігор Капура займається кіошинкай карате, 20 з яких розвиває цей вид спорту в Мукачеві. Спостерігала за встановленням рекорду Тетяна Мендель. Ідея встановити рекорд виникла близько 7 років тому, розповідає Ігор Капура. Яким буде цей рекорд, визначився не одразу. Спочатку я хотів встановити рекорд з відтискання від підлоги на кулаках. Я дійшов до свого особистого рекорду – 1000 разів. Потім виникла ідея – стрибки на скакалці. За 1 хвилину я прострибав 540 разів. І ось зовсім нещодавно я подумав, чому би не зробити саме спеціалізоване спрямування в галузі карате. Я все-таки вирішив зупинитися на розділі, який називається в карате тамесіварі – розбивання дошок. Розбити 200 дошок за 5 хвилин – таке завдання поставив перед собою спортсмен. До цього часу в Україні ніхто не намагався встановити такий рекорд, розповів представник Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський. Таких спроб в Національному реєстрі рекордів ще не зафіксовано, щоб людина намагалася розбити ударом кулака в одній техніці за 300 секунд, мінімум 100 дощок, товщина яких становить 2,5 сантиметри. До встановлення рекорду Ігор Капура долучив своїх учнів. На мою думку, це дуже достойний, вражаючий такий результат, який можна досягнути тільки шляхом важких тренувань. Задумуєшся іноді, коли приймаєш участь в подібних дійствах, думаєш, можливо, щось і мені знати. Здійснити так, досягти щось в житті, певну подію. Не впевнений, в чому саме це може бути, але
задумався над цим. Рекордсменом України Ігорю Капурі вдалося стати, розбивши ударами кулака 163 дошки за 5 хвилин. У планах спортсмена 2020 року подати заявку до Книги рекордів Гіннеса, з встановленням якого рекордом поки не розповідає. У нас все. Ефір продовжує «Ранок на тисі».